Вітаю! Ви на каналі Архібіс, і сьогодні у нас розпаковка величезної посилки з блискучими скарбами. Чеський бісер Пресіоза, 80 кілограмів. Бачите, все в один ящик не вмістилося, тому нам посилочку розділили на три місця. Отже, готуйте ручку та блокнот, оскільки сьогодні я вам покажу, ну, не тільки розпаковку, не просто ми подивимось цей бісер і все, а ще поділюсь безцінними порадами щодо властивості бісеру. Я вам розкажу щодо стійкості бісеру. Також ви дізнаєтесь про плавні переходи відтінків, зможете занотувати номери градієнтів, щоб легше потім було вибирати бісер до ваших майбутніх робіт. Запишете номери, які я вам запропоную, так, переходів, та зробите свій власний каталог градієнтів. Це значно вам полегшить життя під час підбору бісеру до ваших робіт. Обов'язково залишайтесь з нами до кінця. Вас чекає не тільки корисна інформація, а ще й буде сюрприз наприкінці цього відео. З вами Олеся Архірей. Влаштовуйтесь позручніше і приємного перегляду. Скляний з покриттям глазур. Так, це в нас іде, значить, спочатку 66300, далі 66010 і 66030. Це все в нас скло. Так, давайте я вам поставлю ось так по градієнту, щоб зручно було. Бачите? Я повинна сказати, що не дуже... Давайте ось так, якщо показати, то точно видно, що цей світліше, той темніше. Да? 66030, 66010, 66300. І з цієї сторони ще вам покажу. Ну, взагалі, ось ці номери, наприклад, вони взагалі можуть позливатися, якщо їх близько поставити, так, десь у вишивці. Так, а тепер я хочу вам показати, як між собою відрізняються трошки інші номери і чим відрізняються. Дивіться, 61300, 66300. Яка між ними різниця? 61300, в нього ну, таке легке напилення, райдушне напилення. Може вам трошки помітне, ну, вживу воно, звісно, краще видно. Але ж сподіваюсь, і так ви побачите. А це просто глазур. І я повинна сказати, що взагалі я люблю 61-ю цю серію всю. Я зараз ще вам декілька номерів покажу. Бо 66-й, він дуже такий, знаєте, блискучий, сильно прям аж рібіт. Ну, ця 66-та серія ось ця. Особливо там, якщо темні вже відтіночки пішли. Так, але ж хочу сказати, що ви ці номери між собою можете міняти. Якщо так, хочу подивитися. Ага, цього немає. Так, давайте ось 66030 і 61030. Якщо, наприклад, ви шукаєте цей номер, вам потрібен до схеми, а у вас є це в наявності, то ви можете їх, бачите, поміняти. Взаємотакі замінні номери між собою. Бачите, тут більше вже бачимо це таке райдужне напилення. Оце дуже класно виглядає, коли ви якийсь струмочок, водичку в річці хочете показати. Так? Оце якраз прям воду показує супер класно. Так. Ну, а 66-ту серію, то краще, знаєте, ставити десь небо, даль, отуди в глибинку, щоб воно туди виходило на задній фон. Оцей блиск, який дає 66-та серія, от якраз можна туди в небо. Далі, 60-150. Взагалі, ось ця серія, зараз покажу. Так, ось у нас класична серія і якраз сині, які ми тільки що переглядали. Ось 60-150. Бачите, ось він у нас.
В пакеті, дивіться, цікаво, в пакеті завжди скляний бісер, він більше такий темніший виглядає, так? А коли вишивається вже на тканині, то, звісно, що по-іншому виглядає. І ще хочу сказати, в залежності, яка у вас підложка, так? Якщо біла тканина, то висвітлювати буде. Якщо ви вишиваєте на якісь темних ділянках, ну, у вас малюночок, да? То ви цей момент повинні враховувати. Наприклад, вам треба дуже, ну, такі сильно, ну, дуже темний синій, але не сильно, не чорнильний. Да? Ось, наприклад, як у нас такі чорнильники. І у вас якраз підложка темна, ви кладете скляний бісер на нього прозорий, і цей бісер бере якраз відтіночок підложки. Так, і далі я вам тільки що показала ще 61-ю серію і 66-ю серію. 66-65, оце, бачите, я маю на увазі. Тобто перші цифри, шістка каже, що це все сині відтіночки, одиниця каже, що це райдужні номери, ну, з райдужним покриттям, точніше. Шостка каже, що це з покриттям глазурь. Так, бо, наприклад, якщо ми візьмемо... Ось у нас жемчужний, ми ще до нього дійдемо. 68 попереду. Знову ж таки, шостка – це синій бісер, а вісімка говорить нам про те, що це перлинний бісер, саме плотний бісер перлинний. Так? Тобто не ось такий з перлинним наче покриттям, це прозорий. А тут саме плотний такий бісер. Щільний. Так, ну і ось ця серія в нас класична вся йде, так, і на основі ні, її вже пішли і ось ці дві серії. Ідемо далі, дівчата. Я вже вам, здається, показала, чи ні? Ну, повторіться, якщо. Так, дивіться, в нас ось 61030 і 66030, так. А, згадала, я вам вже це показувала. Що ще з прозорого? Давайте трошки в нас є, ну, класичною цієї серії сині, є ось сині, а ще є ультрамарин. Далі вам ще покажу. Так, далі, дивіться, тут у нас скло зі срібною серединкою. Так, я вам намагаюсь фокусувати, щоб вам краще видно було сам бісер. 67030. І далі 67-150, трошки темніше. Давайте з іншої сторони покажу вам ось так. 67-030, він, ну, небагато, бачите, якщо їх поряд поставити, можуть позливатися. Оце трошки темніше, оце трошки світліше. А саме темний з цієї серії, це ось цей 67-100. Бачите, який він темний-темний. Ось темний. От прозорого ще забула показати з цієї серії. Теж у нас 60-100, прям аж чернильно-синій. Бачите, який темний-темний синій. Який темний. Дуже мені подобається оцей 65-106. Він, це в нас мілований бісер. Раніше зачастую використовували оцей 67-100, ну, блискучий, так? Він середній, ну, начебто середній, він трохи світліше, ніж 60-100. І темніше, ніж 60-150, але все одно такий дуже різкий перехід, бачите? Вот. І пару років назад вийшов ось цей номер в нас 65-106. Мілований, він зроблений на основі класичної серії, оцей 60-100. Я, мабуть, зараз вам покажу всю ту серію, може цікаво буде. Бачите, всередину додався білий колір, але це, дівчата, він кардинально відрізняється, цей бісер 65-106 від прокрашеного, профарбованого бісеру. Ось до нього ми ще дійдемо. Це якраз бісер зі стійкою внутрішньою цією фарбою. Там ще залежить, розумієте, від технології, так, виготовлення. І цей бісер якраз можна використовувати, ну, і цей також, там, для прикрас, для одягу, тобто з ним нічого не станеться.
І він такий середній. Бачите, ось його я якраз і люблю використовувати, якщо мені треба перехід. Все одно, справа в тому, що якогось ще цього відтінку трошки світліше, на жаль, просто не існує. Дуже б хотілося б, але немає. Я маю на увазі, щоб якщо вам потрібно скло, так, тобто якщо вам потрібен там перлинний бісер, то це вже інша історія. Я кажу саме в цьому направленні, так, тому що я вам намагаюсь давати, формувати бісер по текстурі, щоб коли ви робите підбори, вам було також зручно. Ну, це вже готові, я вам даю такі ключі. Ось в мене ще під рукою лежить тертий бісер. Бачите, наче середній, але все ж, ну, для мене він вибивається все-таки. Він буде блищати, якщо вам треба якийсь перехід зробити, ось так, так, то цей спокійний, цей спокійний, а цей блищить. А оцей буде спокійно виглядати. Ну, теж в залежності від того, для яких обставин, в якому малюнку вам треба взяти. Виходячи з цього, ми і робимо підбори. Так, далі ось у нас тут прокрашені декілька є. Ми взагалі не багато використовуємо прокрашені в своїй роботі, але все ж вони також у нас є. Справа в тому, що прокрашені, профарбовані. Ну, нічого. Дивіться, наприклад, ось ця серія дуже сильно вигорає. Так, ми ще з вами будемо ще проходити інші, там в інших кольорах будуть профарбований бісер, то я буду вам показати, яка серія так більш-менш стійка, а яка зовсім ніяк. Так, у нас 38, 165, 136 і 163. І я вам хочу показати, як ви можете з цими номерами поєднати. Так, це більше, наче як бірюза дає. Мене часто питають, покажіть нам такі номери, щоб вони між собою могли поєднуватись або замінюватись. От якраз я вам і намагаюсь поставити поряд якісь інші відтіночки, щоб ви розуміли, що ви можете де там поєднати, додати і так далі. Так, далі перлинний бісер і дивіться, 37-336. Зазвичай він такий більш блакитний, а тут наче такий як сіро-блакитний получився. Ну, це якраз той випадок, коли буває таке, що приїжджає, наче номер той же, а мабуть на фабриці там щось використали, якусь іншу фарбу-замінник, так, і вже відтіночок трошки по-іншому виглядає. Але все одно ми розуміємо, що блакитний це буде блакитний, він може трошки світліше, трошки темніше бути. От якраз такий момент з класичної серії, зазвичай, ну, дуже рідко такі моменти трапляються, що відтінки можуть якось плясати. Да? От, наприклад, ось це у нас класична серія. Зараз повністю ще 80-й повинен десь бути. Дивіться, 68-00, 68-020, 68-080. Зазвичай ця вся серія приходить, ну от як вона є, вона завжди однаково виглядає цей бісер. А от з алібастрами частенько таке буває, з профарбованими 30-100, от з тими відтінками буває таке, то такий, то рожевий, то якийсь такий наче алий, то якийсь більше з бузковим відтінком і так далі. Так, далі, дівчата, дуже люблю цю серію, 68-00, так, перлини, 68-020, 68-050. І хочу вам показати класичну серію, ну тут в мене, правда, тільки декілька номерів. Це в нас класичний керамічний бісер. Ось, він не блискучий, він натуральний. Його зазвичай використовують, бачу, дуже багато там плетуть кердани і так далі. Використовують саме цю структуру, бо вона плотна. Так. І ось на основі цієї серії далі вже утворилась оця серія перлинного. І одразу, дівчата, записуйте там собі десь,
І ці номери, і ось ці номери, вони усі стійкі, їх сміло можете брати і в одяг, і в аксесуари, і там, де там ви ще, в прикраси, так. А ось, наприклад, далі йде перлини 17-365. 17 нам говорить про те, що це алібастр. Дивіться, тройка – це сама серія, ну, тобто, який саме це алібастр перлинний. І шістка – це те, що це синій бісер, буде синього відтінку. А п'ятірка – це вже, ну, кадіровка, там, світліше, темніше, далі йде. Цей бісер я не рекомендую використовувати якраз там, де потрібен стійкий колір, бо він у вас, ну, дуже швидко вигорить просто. І далі в нас вже йде ультрамарін. Трошки я так повідкидаю, так, тому що це його також синім зазвичай називають, але мені дуже важко його синім називати. Він трошки інакше все ж таки виглядає. Так, ну давайте, поїхали. 33-00. У нас це такий класичний бісер. Натурально я бачу, що начебто і були. Ні, більше немає нічого з цієї серії, тому на основі просто цього номеру будемо далі показувати. Це в нас класичний, так, як я сказала, натуральний. А ось, наприклад, у нас уже 34-020. 38-020, здається, немає. Ну, ладно. Це вже йде з райдужним переливом. Бачите, я взагалі оцю серію дуже люблю. А от у нас 38-040 і бачила тільки що 34-040. Дивіться, вони дуже схожі між собою. Ви також їх можете замінювати, якщо ну, така потреба є. Не можете якийсь з них знайти цей номер, ви можете замінювати. Також те ж саме стосується, якщо не можете 34-020 знайти, ви можете замінити 38-020, да? Взяти. І повинні розуміти, що 33-я серія, вони не будуть там з якимось переливом. Ви також можете замінювати, але це треба враховувати. Якщо вам треба саме якийсь перлинний бісер, то тут же треба подумати. Дивіться, дуже схожі. Яка різниця? 34-й, зараз фокусую вам, отак, він більш такий з радужним покриттям, а 38-й просто перлини, да? Люблю 34-ту серію тим, що вона не, як вам сказати, не блищить так, як оцей перлинний, бо цей перлинний, ну, вся серія, взагалі, любий номер, який візьмеш з цієї серії, він, наче, через цей блиск дає прям аж таку сірість. Так, ось у нас вся серія натуральна, так, натуральна, а це те, що я вам казала. Ось у нас 34-та серія, бачите, вона вся далі така райдужна йде. Ну, ці кольори точно, я вам скажу, що я в себе не використовую, просто для мене вони не потрібні, да, в моїй палітрі. Хоча я бачу, що в герданах ці кольори використовують дуже активно. А ось у нас поряд. Так, зараз спробую вам сфокусувати, щоб воно так, навпроти. Ось в нас виходить перлинна серія. Бачите? І вони відрізняються тим, що тут в нас четверка друга йде, а тут вісімка друга. Бачите? Друга вісімка. Ось. І це якраз різниця, тобто те, що я вам пам'ятаєте, казала, глазур, якщо це скло, то там шостка буде друга, якщо це на основі натурального, натуральної серії, так, оцеєї зроблено, то це буде вже, ну, такий плотний бісер, то це буде друга вісімка, якщо у нас йде річ. Мова, точніше, про перлинний бісер. І чого я його не дуже люблю, тому що, бачите, він так блищить. Хоча оці жовтенькі дуже люблю, наприклад, оці 288, 110 і 130, дуже сильно люблю. А оці вони прямо аж такі, прям піщать аж, хочеться так сказати. Дуже сильно вони блищать. Прям аж сірість дають. То це мені не подобається. Але ж це ж у кожного свій смак. Так, мені тут ще Марина піднесла ще один номер з блакитних, що ми тільки що дивились. Дивіться, 16-936.
І от бачите, зараз я вам покажу, на які він схожі. 68020. Ну так, близенько. Дивіться, якщо цей в нас номер зі стійкою поверхнею, сміливо можете брати, використовувати в усіх різних виробах, так, то оцей цей бісер, навіть як ця серія буває таке, що під час вишивання вже лущиться поверхня. Так? Тобто, якщо попрете, то просто фарба потече з нього. Може поверхня лущитись під час того, як коли там вишиваєте чи плетете. Так? Тому запишіть собі, що цей бісер не стійкий. Так, далі, дівчата, що у нас тут далі поїхали? 30030 скляний, 30050, 30080, класична серія ультрамарину. Бачите? Так, а тепер ми давайте візьмемо з вами, о, 37070. Ні, сюди ще я вам не доклала, ще оцей 30110 і між ними ще є 30100. Так. Ось вони в нас. А тепер дивіться, 37080 і 30080. Сімка нам говорить про те, що це бісер з срібною серединкою. Так, стосовно срібної серединки. Багато хто говорить про те, що серединка темніше, поясню чому. Я пояснюю і все ж таки теж розкажу в цьому відео. Чому? Тому що тут всередині саме метал срібло. Так, профарбовується сріблом. Срібло має в нас властивість темнішати. Тому це і відбувається так. От, але завжди так відбувається. Я вже раніше показувала, що за моїми спостереженнями чорніше, коли в нас квадратна серединка. Чому? Тому що оці грані, мабуть, вони сприяють внутрі. Тобто, що таке? Це квадратний отвір, не круглий внутрі бісеринки отвір, а квадратний. Мабуть, це і дає оце темнішення. Скоріше за все, бо я бачу з досвіду, що темніше якраз в першу чергу той, який де в нас з квадратною серединкою. Отут бачите порівняння, оце кругла серединка, а ось це квадратна серединка. Бачите, кругла серединка, як виглядає, і як квадратна серединка виглядає. Ну, вона більш така яскравіша. І давайте я вам покажу, що в нас тут зі срібною серединкою є. Значить, 37050, 37080. Ну, це теж, але я хочу вам інше показати. Уже я тільки що його бачила. Ну, ладно, вже я... Ага, ось він. 37080, 37150, 37100. Бачите, різниця яка. Взагалі-то я більше люблю бісер з круглою серединкою. І, ну, якщо ви використовуєте для ікон, то квадратна серединка, так, вона йде там. А якщо це стосується якраз, ну, просто картин там, ну, не знаю, мені більше, взагалі, я люблю більше круглу серединку. І намагаюся її брати. А ось в нас 67300. Він такий середній між синім та ультрамарином. І він замінюється, ось дивіться, вони дуже схожі, трошки є все ж такі відтіночки, бо цей 37-й, він більше насичений ультрамарин, а це такі середні, так? Ну, якщо треба, буває таке, що якогось з цих бісерів немає у нас, то ми вже робимо заміни. Отак, тобто, це так. Запишіть собі, що ви можете між собою їх замінювати. Більш-менш вони близькі, але все ж таки. Дивіться, буває, роблять заміну, якщо стоїть керамічний бісер натуральний. Ну, наприклад, давайте, отакі натуральні, да? Ні, давайте я не на цьому прикладі покажу, а на прикладі на цьому. Ось. Стоїть в схемі 68300 і кажуть, а замініть мені чимось. І замінюють
на ось цей 60, ну, тобто це ж теж перлинний начебто, але це, я повинна сказати, взагалі така дуже груба помилка, тому що вони різної структури і по-різному вони вам будуть відображатися у вашому малюнку, зовсім по-різному. Тому не можна отакі заміни робити. А якщо дуже-дуже-дуже так складно, ну, наприклад, цей з цим, бо цей плотний бісер і цей, так, ось так от. Так, тобто, якщо ми замінюємо, то ми замінюємо ті відтіночки, ну, як я вам тут показувала, там, наприклад, 38020, да, і 34020, боже, де він. Вони трошечки відрізняються, ну, ви бачили, да? Вони трошечки відрізняються, але більш-менш схожі і замінити друг друга зможуть. Але керамічний бісер ніколи вам не замінить скляний бісер або, ну, і так далі. Так? Тобто я ну, сподіваюся, що ви мою мисль зрозуміли, що я кажу. Друзі, цей чарівний бісер, який ми сьогодні з вами розглядаємо, знаходить своє нове життя у наших вишивальних наборах, які ви згодом у нас потім замовляєте. До кожної схеми в індивідуальному порядку важиться необхідна вага бісеру. Додаємо голочки, бісерні ниточки високої якості кордем 80. Це все для того, щоб забезпечити вам повний комплект для творчості. Давайте почнемо з натурального бісеру. Так, 83-110 в нас з цієї серії, здається, в мене тільки один тут. Так, один, але я вам покажу, які від цього бісеру потім утворилися в нас другі інші кольори, з якими ми часто працюємо, так? Так, 88-110, оце в нас 83-110, бачите, натуральне, а це вже йде з перлинним покриттям. Так, і йому йде далі в пару 88-130. Натуральний, ой, натуральний, кажу, перлинний бісер, бачите, трошки темніше. І зараз я вам ще хочу, цікаво, а, от, ось, дивіться, дівчата, ось такі вам зразу записуєте, переходять. 98-140, він прям такий ближче аж до червоного, такий марковний колір, він дуже темно-помаранчевий, або такий середній між світло-червоним, ну, точніше, між червоним, так, і помаранчевим. 98-110, 88-110, 88-110, 88-130, 98-110, 98-140. Бачите? І перегорну, вам покажу. Далі, ще в нас є 37-185, блідо-жовтий. Якщо треба, його можна попереду ставити, попереду 88-110, або є, дивіться, от, наприклад, да, от, цікаво як, начебто, це в нас перлинний, так, блідо-жовтий, і цей такий перлинний блідо-жовтий, але вони трошки різні. Так, 16-286, він більш такий плотний бісер. Бачите? А 37-185 – це взагалі алібастер. Жемчужний, перлинний, але він такий більше все ж таки до плотного бісеру. Ну, хоча в нас і алібастер плотний, зараз я алібастер вам покажу. Так, ну, дівчата, записуйте собі, якщо треба, переходимо. Але хочу сказати, що цих два бісера, на жаль, не можна використовувати якраз у виробах, де буде там тертися вироби, ну, наприклад, аксесуари, так. Ну, тобто, це не стійкої поверхні бісер. А, так, далі, дивіться, 88-110 і 16-986. От їх можна між собою замінювати, так, якщо, наприклад, цього немає, взяти цей, або цього немає, взяти цей. Але якщо
Йде мова про бісер, де потрібна стійка поверхня, оцей не можна брати. Беремо тільки 88-110. Наступний в нас алібастри. Це три алібастри взагалі з різних серій. Дивіться, це алібастр перлини, це теж перлини, але різні серії. А це алібастр, він такий більш натуральний. Бачите, в нього немає цього перлинного покриття. До речі, ось такий алібастр мені подобається з цієї серії. Ну, там взагалі червоні, там зелені є, сині. Поєднується гарно з матовим. Тут в мене зараз немає матового. У мене ж є карта під рукою, так? Ось цією серією матових, ну вони такі прозорі, матові. От якраз бісер цієї серії гарно поєднується з алебастер такий простий, да, спокійний. Я маю на увазі без додаткового покриття. Поєднується з такими матовими. Ну, це коли вам треба якусь, знаєте, таку природність, натуральність показати. Наприклад, це хутро якоїсь тварини, так, або десь в природі, ну, не знаю, там може якісь гілочки дерев. Оце якраз можете такі, цей алібастер спокійний поєднувати з прозорим матовим. Далі ми з вами йдемо до скла, да? Ні, в мене є, почекайте, я вам ще не весь алібастер показала. В мене ще є ось такі. Дивіться, ось вони поєднуються, якщо кому треба. Ну, наприклад, ось так, бачите, який перехід. 17986, 83, 89. Взагалі, чому я вам показую переходи саме по текстурам? Тому що, ну, по-перше, поєднувати текстури з однієї текстури – це дуже добре, але не завжди це актуально. Коли, наприклад, у вас об'ємність, треба об'ємність показати, то ми до однієї структури текстури додаємо іншу текстуру. От як я тільки що вам показала, що ми спокійний алебастер змішуємо разом з прозорим матовим, так? Тоді в нас об'ємність получається. Ну, взагалі є різні методики, техніки. Ну, це ми, може, далі, як я вам буду показувати якісь підбори бісера, теж буду вам пояснювати, показувати. Ну, поки що можете записати, це вам ось готовий ключ, так? І я, як я вже казала, що замінювати одну текстуру на іншу, це вже взагалі така дуже груба помилка, коли ви, наприклад, натуральний бісер замінюєте на прозорий. Але треба дивитись по ситуації, бо інколи якраз ця заміна набагато краще буде, ніж то, що вам прописав дизайнер у схемі. Таке теж буває. Трошки посуну, так, і ми перейдемо до вас з вами до іншої текстури. Сюди передвоємо, щоб зручніше було. Так, це я вам вже показала. Дивіться, хочу показати вам три помаранчеві. Бачите, які були, навіть четвертий, дівчата, 87060, 81060, 86060, 85060. Так, які у нас утворилися від класичного 80060. Тобто спочатку було просте скло, до якого додали спочатку срібну серединку, потім його поверхню пофарбували в райдужне покриття, в покриття глазурь, або зробили мелованим всерединці. Давайте, значить, 38185, це в нас профарбований, такий жовтенький. Далі, які вам далі? Я тут просто дивлюся, це оце якраз я вам покажу поєднання. 08386, ще ми часто використовуємо 08186, він такий світлішенький, а це темніший. Цей бісер тертий, його часто називають ще матовим, цю серію, 08300, так, або 08100 пишуть, матовий. Він не йде як матовий, в нього така текстура сама по собі, він завжди, він тертий називається, тобто це не матовий бісер, але
з матовим його теж гарно буде поєднувати, тому що текстури трошки схожі. Дивіться, в нас 87010, 87060, два жовтеньких. І якраз записуйте собі такий ключик. Якщо треба буде, десь в іконах світлий жовтий, темніший жовтий. А ось у нас помаранчевий сюди. Це все зі срібною серединкою. Ще є 97300, він світліше буде, ніж цей. Так. А ще хочу сказати, що оцей тертий, що я вам казала, так, його добре ще поєднувати з алібастрами. От у нас, наприклад, дивіться, в палітрі, так, оце у нас алібастри йдуть, а от якраз це, правда, інший колір 08392, але він з цієї серії. Я цей бісер також люблю поєднувати з іншими алібастрами. І бачите, ось тут у нас алібастри. Оце я вам показувала, перед цим ось цей показувала теж. Є вони такі спокійні, так, відтіночки, а є більш такі яскраві. 81393. Це в нас хамелеончик. Дивіться, в нього скло жовтеньке і всередині профарбований помаранчевим. Він такий середній виходить. Люблю цей колір. Використовую його часто. Він такий проміжковий, так, між якимось відтіночками. Давайте тепер сунемо червоні ближче до нас. Так, і будемо тут в нас, бачите, від світлого алого і вже до таких червоних, темно-темно-червоних. Скло 01191 і трошки темніше. Бачите, ось тут шестірка, а тут в нас одиничка. Якщо третя буде двійка стояти, то він буде світліше, ніж оцей. Так? І, але поряд їх поставити, то вони позливаються. Ось такі відтіночки, дуже схожі, але цей трошки темніше буде. 90090, це вже в нас такий темно-червоний, так? І темно-чернильно-червоний 90120. А ось у нас поряд якраз лежить 90090 зі срібною серединкою. Бачите, як відрізняється, зараз ближче хочу вам сфокусувати. Давайте, може, з іншої сторони покажу. Ось так. І 97120, 90120. Теж хочу показати. Бачите, це набагато темніше. Тобто в це скло поставили срібну серединку. Профарбували сріблом. І став світлішим. 97050 – це такий світло-червоний, я б сказала, він більш морковний, так? Бо в нього трошки помаранчевого кольору такого є. І 97090, бачите, світленький і темний. Між ними ще є 97070, але, на жаль, зараз з ним ціла проблема. Немає, його неможливо просто придбати, ну, тому що він не заїжджає в Україну. Як от нещодавно ще була проблема з 93190, так? 170, точніше, також його ніде не було, зараз з'явився. А от 93190, так, ніде і немає, теж проблема. Ну, це вже в нас керамічний бісер, і давайте сюди я вам поставлю, отакі світленькі в нас є, це до кераміки, якщо треба, так? Взагалі-то я використовую, якщо мені треба світліше оцього, я беру 03691, запишіть. Але оцей теж використовується, підходить, кораловий. Ну, він більше такий з пудровим відтінком, так, з персиком начебто, а от 03691, то він більше такий алий буде. Далі в нас ще є 93210. Це вже темно-червоний. Так, дівчата, а тепер дивіться. Оце в нас перлини і оце перлини. Так,
От я попередньо на синьому бісері показувала приклад. Дивіться, тут, значить, перлинний вісімка друга, це каже нам про те, що це плотний бісер, керамічний, з перлинним покриттям. А тут в нас шістка, це говорить, що це прозорий бісер буде з покриттям глазурі, бачите? І я повинна сказати, що вони начебто трошки і схожі, але у вишивці вони, їх не можна взаємозамінювати, вони дуже сильно відрізняються, коли, як вони виглядають у виробі. На жаль, в мене просто зараз немає прикладу, щоб вам показати, але вони будуть дуже суттєво відрізнятись, бо це такий плотний бісер, а це все ж таки скло. Далі, алібастр рожевенький, а зараз, мабуть, я попрошу Марину, щоб вона рожеві мені сюди принесла. Так, я його відкладу, потім ми будемо дивитись разом з рожевими. Так, далі, це в нас 99-190, він прям такий, знаєте, гнила вишня. Це взагалі травертин, серія травертину, він не однорідний, він різного начебто кольору. Зараз всю серію покажу. Дивіться, ось у нас серія травертину. І, ага, а цей номер навіть сюди ще не, ні, є, ось, ось він. І бачите, тут бусинки, ну, як би сказати, не різнокольорова, а різні відтіночки в них. То світліше, то темніше. Бачите? Ось. Так, це в нас травертин. І ще в нас темненькі такі. Гнила вишня 93-192. Це перлинний, бачите, це люкс номер, він якраз із дорогих номерів. Так, давайте оце ще покажу ближче. Ще дивіться, тільки що Марина мені принесла, поклала. Приїхала з однієї посилки, але різні партії бісеру. Бачите, вони відрізняються наліпками навіть. Один і той номер 38-998, так? А ми бачимо, що трошки різні відтіночки є. Чуть-чуть вони відрізняються, не сильно, трошки, але відрізняються. Оце таке буває. Проблема, якщо ми ще буває сипемо його разом, але стараємося відкладати, щоб ми бачили, що ну, там якось помічаємо між собою, що вони з різних партій, щоб не сипати. Але і таке буває, то потім нам кажуть, що ви нам різний бісер складаєте. Ні, це просто помилково буває, сипаємо, але що то ми, ну, замінюємо тоді. От, ось таке буває, так? Тобто, що я хочу сказати, і ось у нас 38-681, теж трошки відрізняються. Цей темніший, тут світліше, так? Різні партії, хоча приїхали в одній посилці. Це я до того кажу, що номер, він, якщо він жовтий, то він буде жовтий повинен, або червоний повинен, то буде червоним. Просто може щось світліше, щось темніше буде. Ось таке буває. Марина мене почула і вже несе відкладений бісер. Так, дивіться, 16-298. Він такий трошки перлинний, да, наче натуральний. Цей бісер дуже лущиться, ліняє, але дуже класний, красивий. Так, що в нас тут далі? Давайте тут персик. Да, різний, так, персик. Дивіться, тут в нас 38-188 і 189. Бачите, одна одиничка змінюється, цей світліше, тут темніше. А це вже перлинний, це алібастр перлинний 37-188. До речі, можна отак їх поєднувати, записуйте собі, якщо треба, так, ключик такий переход. І ще один 38-187. Давайте я зараз вам викладу. Ось так вони. Це взагалі йдуть в одній структурі. Бачите? Текстурі. Мені зробили помилку, що я не так кажу. А взагалі, дівчата, пишіть, бо я буваю, можу якісь помилки робити. Так, ну, все ж таки, і так я поєдную, так? І ось так можете також.
Але буває, коли ставите оце номер, тоді така об'ємність виходить. Дівчата, усі ці номери не можна використовувати, на жаль, там, де буде у вас тертя або треба буде брати вироби. І ще один персик, це вже 38389. Давайте я вам покажу поряд. Бачите, 38189. Зараз, мабуть, ще раз розкладу. 188 і 187. Рожеві 08288. Тут в нас блискучі всередині. Тут також срібна серединка. Оцей бісер дуже сильно ліняє. Виходить, само скло пофарбовано. І там якась фарба така, ну просто під воду кладете і зразу фарба зразу тече. От, ну якось так. Так, далі 38196. Це в нас профарбований. Такий рожевий. Ну, я б навіть не сказала, що це рожевий, це більше як там пильна роза, от щось так називається, да? Потім вже такий бузковий 02192. Ну, тут вже бузкові залишились. Давайте подивимось. Ось такі в нас. Так, що тут ще? Угу. Дивіться, два натуральних. Вони, я б сказала, бузково-сірі. 28020, ой, вибачте, 23020 і 23040. Так, я, до речі, спеціально показую номери пакетів, бо я можу щось десь не впопад сказати номер. Ну, помилково, так, не спеціально. Тут в нас світліше, тут темніше. Ось ці номери ще є, виходять у матовій текстурі 20060 і 20080. Бачите, такі взагалі аж чернильно-бузкові. Дуже-дуже темні. 38126. Такий бледний, ніжно-бузковий. 08328, це в нас тертий бісер, я про нього вам вже казала, що деякі вважають його матовим, але це не матовий бісер, це тертий бісер. Дуже люблю ось цей 38029, профарбований, бузковий, мені подобається, як він виглядає. Цікавий номер. І наостанок з наших фіолетових, далі підемо по якому, може по зеленому, там щось ще біжеве з коричневими є. Так, 03223, керамічний, 16328 і це вже в нас алібастер 17125. Так, давайте я вам перегорну. До речі, оцей ключик теж можете собі записати. Бачите, непогано виглядає. І поєднуватись буде добре. Дивіться, ось це в нас алібастер. Коли ми алібастер ставимо на кінець, да, в самі темні, то він досить гарно так виглядає. А коли, наприклад, ви ставите керамічний, потім всередину алібастер, а потім знову керамічний, то це такий жах виглядає, чесно, мені дуже не подобається. Ну, вони так вибиває, ну, тоді алібастер дуже сильно вибивається, ну, немає такого якогось плавного переходу, знаєте, градієнту. В описі до відео я залишу посилання на наші сторінки в соцмережах, TikTok, Instagram, Facebook. Обов'язково підписуйтесь, бо там буває інформація, якої немає тут в YouTube. Обов'язково підписуйтесь. Також будуть наші контакти і посилання на сайт, де зможете переглянути асортимент та ціни. А ще хочу зазначити, що нещодавно ми змінили графік роботи. Точніше, ми його розширили. Тепер працюємо і на вихідних. Ну, зробили це для того, щоб ви найшвидше змогли отримати ваші замовлення. Тож, з 9 до 18, 7 днів на тиждень, субота, неділя в тому числі, ми обробляємо ваші замовлення і відправляємо Укрпоштою та Новою поштою.
Оплатити, до речі, зможете або при отриманні на пошті, це Укрпошта чи Нова Пошта, також онлайн оплатою на сайті, або ми вам скидаємо реквізити на реквізити ФОП вже після того, як ви оформили замовлення. А якщо ви хочете придбати набори, ну, щось із нашого асортимента, так, за кордон, я також залишу посилання в описі під цим відео на сторінку на сайті, де вказані ціни доставок за кордон, а також умови оплати. Бачите, багато в нас тут такі коричневі, золоті, медові. Біж, ну, давайте почнемо з блискучого. Так. 17.020, 17.050, 17.070, це в нас серія, да? 17.090, так, далі, 17.110, бачите, темніше, темніше, так, потроху він темніше і переходить, і самий темний з цієї серії, це 17.140. Блискучий зі срібною серединкою у середині. Так. Давайте на цю сторону вам покажу. А тепер я вам хочу порівняти, де в нас матовий. Дивіться, в цієї серії в нас є матовий. Так. Ось. Він у нас матовий. І 17.050. Скло. Скло класичне зі срібною серединкою, а цей матовий. Бачите, як відрізняється. А матовий, за рахунок цієї матовості, ну, шершавої такої поверхні, так, він наче як світліший стає, але взагалі по-іншому виглядає. Так, він такий більш об'ємний стає. Тепер у нас три номера зі схожої серії, але вже по-іншому виглядає. Бачите, начебто блискучий. Тут в нас вже не 17, а 19. Ось був у нас 17. Дивіться, 17.020, так, і 19.020. Бачите, різниця там. Справа в тому, що в цій серії тут в нас срібна профарбований отвір сріблом, так? А тут профарбований, от я не пам'ятаю, чи бронза, чи мідь, точно не пам'ятаю вже. І він, бачите, інший зовсім, ну, не зовсім, а приблизно інший стає. Зараз я хочу вам 17.090 зрівняти. Тут в нас 17.090, а тут 19.090. І цей вже темніший. І що ще важливо, з цієї серії бісер не чорніє всерединці. І це дуже добре. Далі йдемо. Тут в нас скло. Так, 10.070. Є ще світліше. 10.020, 0.50. Тут 10.090. Він же темніший. Так. 10.110, бачу, немає. Ладно, тут у нас 10.140. Це найтемніший з цієї серії. А тепер хочу вам порівняти, показати, як виглядає матовий в цій серії. Ось в нас, дивіться, 10.090 і 10.090 скло. Оцей матовий. Давайте я перегорну, щоб так краще було видно. Бачите, матовий виглядає світліший, ніж скло з цього ж номеру. Ну і так само він має таку вже більш плотнішу, начебто, ну, на перший взгляд, текстуру, так, і робить такий об'єм вже. Ще один матовий, це 10.110. Він трошки темніший, ніж 10.090. Давайте перегорну. Це обидва бісеру матових. 10.110 він буде темніше, ніж 10.090. А ось теж прозорий, але це вже в нас зольгіль.
дивіться, 0,1111. Трошки темніше йому буде 0,1112. Він буде трошки темніше. А тут 0,1113, він наче такий сливовий. А ось давайте для порівняння. 101-113 – це в нас скло. А тепер, наче цього відтінку, тільки вже йде натуральний бісер, також зольгіль. 03-113. Бачите, яка різниця? І коли, спираючись на те, що тут, ну, всього одна циферка змінилася, так, тобто то скло, а то ж керамічний бісер, буває такі роблять просто заміну, всліпу роблять заміну. Але дивіться, наскільки різниця бісер між собою. Так, це з одного відтінку, скажімо так, він, але він по-різному зовсім виглядає. І такі заміни, вони дуже грубі виходять. Не можна так замінювати. І хочу наступний бісер вам показати ось такий. Дивіться, начебто схожий, да? Але це бісер з різних серій. 48015, 018 і ще до них є 48013. Бісер, він більш світліший. Ось тут вся серія у нас, дивіться, а тут у нас 16020. Ця серія теж, ну цей бісер є темніший, 16050, 070, 090 і так далі, так? Але ці серії самі різні. Яка ж між них різниця? Давайте подивимось. Дивіться, вся ця серія, вона така, наче з прокрасом, але цей прокрас такий неоднорідний повсюду. Так. Якщо на світлих це ще не так помітно, а от, наприклад, оцей бісер, він такий взагалі обманчивий, в пакеті дивишся на нього такий медь-медю, а коли вишиваєш, то зовсім по-іншому відбувається. Так, і, до речі, бувають, кажуть, а що це в мене бісер такий якийсь помішаний з чимось ви поклали? Ні, це не помішаний бісер, це саме такий просто сам по собі виготовляється бісер. Одна бісеринка так прокрашена, друга взагалі не прокрашена, третя трошки прокрашена, профарбована всередині. Так? От, і ось тут у нас виходить, давайте так, ближче вам покажу. Ось схожість. Ну, запишіть собі, може комусь цікаво буде для порівняння, запишіть, можливо, десь будете якось між собою їх взаємозамінювати. І одразу вам хочу, так як тримаю якраз карту бісера з двох різних зразків, так, оця в нас на текстильній основі, а це пластикова основа. Дуже часто питають, яка різниця? Ось різниця, бачите, пластик. Якщо ви хочете придбати, то це краще для магазину. А якщо ви самі вишиваєте бісером або плетете, ви дизайнер, розробляєте схеми, ви самостійно підбираєте бісер, так? То, звісно, тут краще взяти текстильну основу, бо з текстильної основи ви зможете отак зразки бісеру один до одного вже прикладати, так? Це стосовно основи. Але якщо ви стоїте перед вибором придбати карту бісеру до бісер згрупований по серіям, от, наприклад, як тут з правої сторони, так, тобто бісер згруповані усі там скляні, зі срібною серединкою і так далі, або придбати палітру, де бісер згрупований по кольорам, то моя буде порада. Для магазинів, звісно, краще придбати карту бісеру до бісер по серіям, а якщо ви самостійно підбираєте бісер до своїх проєктів, ви дизайнер або ви вишивальниця, чи плетете там прикраси, так, то тут вже вам буде, звісно, зручніше підбирати бісер, коли ви бачите усі відтінки червоних, зелених, синіх, так, у себе перед очима. Бо на карті бісеру, де бісер по серіям згрупований, то там вже вам треба буде по всій карті листати, наприклад, там сірі подивитися, усі листи перелистати, чи червоні, так. А тут на одному листі згруповані всі, і вони згруповані від світлого до темного, вони згруповані по можливості
по текстурі, тобто матові, зі срібною серединкою, там натуральний, перлинний і так далі. Наступний в нас металік. Дивіться, дівчата, дуже багато я про нього кажу і далі буду показати і нагадувати вам. Значить, є одна невеличка серія цього бісеру, який зі стійкою поверхньою. От, наприклад, 01710, він з цієї серії, що ви спокійно можете десь на гердани брати, на прикраси, він буде гарно себе поводити завжди, так? А якщо ми візьмемо 18581, бачите, ми беремо матовий. Матовий більш-менш себе нормально поводить, так? Але я все ж таки не рекомендую його на прикраси брати, бо він так темніше, не гарно темніше, так, в подальшому. Якщо це класичний просто серія металіку, не беріть, бо там лущиться поверхня по-страшному. Дивіться, ця карта в мене з якого десь з 18-го року, так, і бачите, що з цим бісером трапилось. От, так, де я вам тільки що його показала. 18-та серія, ось вона, це класична серія. Бачите, фарба полущилась. А оце матовий. Що сталося з матовим? Він темніший згодом. Так, ну 18-300 це взагалі печаль печальна. І так само 18-100. Бачите, що робиться. Фарба вся полущилась. Напишіть взагалі, наскільки вам корисна та інформація, що я кажу. Тому що, щоб не було так, що я розповідаю, це все зазря. Так? Я повинна розуміти, що я даю, розповідаю ту інформацію, яку ви візьмете в роботу. І вона для вас буде корисна. Так, далі ми з вами йдемо. Значить, хочу вам якраз ключик показати. Так, тут у нас виходить 46-112. Далі до нього 47-112. Далі 47-115. І дивіться, ще такий момент. Вони дуже-дуже близькі між собою. Оцей 47-112 і 47-115. Навіть буває таке, що взагалі один в один приходять. Один в один. Так, далі сюди я вам пропоную ще, ну можна ось так, якщо що. Ну, якби пропоную, а ви там собі дивіться, як вам підходить чи не підходить. Давайте я ще покажу вам 47 і 115, тільки щоб наче бачила. Цей забула вам показати. Дивіться, 46-112, 46-113 і 112, бачите? Потім отак. Ще в нас є світлі, ось такі 47-113, так? Але він більш такий жовтоватим відтіночком. Його теж сюди можна поєднувати. Так, да. Ну і з цим також, да. Далі в нас ще є, дивіться, 46-316 і 318. А, ні, ось 318. Так, також давайте ставимо. Можна робити якісь переходи, бачите? І сюди ще можна додати, ось це, на це дуже темний, але він якби йде, такий колір какао. Між ними ще можна поставити 16А19, от між цими двома кольорами, тоді буде такий плавний перехід. Так? Далі хочу вам показати 16383 і 16783. Дивіться, тут у нас виходить керамічний бісер, ну такий мел, взагалі це мел, крейда, так називається, а це в нас алебастр. Вони обидва з таким наче перлинним напиленням ідуть, так? Я б не сказала, що їх можна взаємозамінювати, але можна дивитись, може десь в якомусь випадку краще, наприклад, поставити оцей, аніж цей. І, дівчата, цей бісер не зі стійкою поверхньою. От якраз, наприклад, ми з вами якісь там попередні кольори дивилися, так? Я вам показувала ті номери, які є ще в інтернеті інформація про них, так? Про ці номери інформації, на жаль, в інтернеті немає. Але в моїй палітрі бісера ви знайдете, там є якраз таблиця стійкості
Стійкості бісеру. Я її написала, опираючись на свій досвід. Так? Тобто все, що я побачила, що відбувається з бісером, я якраз виклала в палітрі бісеру, і ви зможете користуватися цією інформацією. Вона для мене, для самої корисна, бо я її зібрала для себе, щоб вона в мене була. Ось, дівчата, ось він цей номер. Зараз я вам покажу, дивіться, перехід, який гарно буде. Оцей ключ я в себе використовую. Ось. Але таке буває, знаєте, звертається. Ось, бачите, какао-переходка, який 46-316, 46-318, 16-А19 і 13-780. Дивіться, в мене буває, дуже часто до мене звертаються підібрати бісер до сорочок, так? До вишиванок. І, звісно, що там, ну, в першу чергу підбирається бісер зі стійкою поверхнею, а потім ми вже, ну, тобто, я дивлюсь на малюнок, я кажу, що я там можу зробити, можливо, якісь відтінки ми взагалі будемо переробляти, наприклад, це ярко, такі блискучо-рожеві ми будемо переробляти на якісь алі та червоні, так, ну, або якщо це такі фіолетові, то ми будемо переробляти на бузкові відтінки, тому подобного. Тобто беремо тільки зі стійкою поверхньою, які не буде далі припрані ліняти. І от в мене якраз нещодавно жіночка звернулася, каже, я хочу відтіночки какао. Там декілька було таких від світлого біжевого переход до темно-коричневого. Так? І вона показала, ось ці мені, каже, поставили на ту вишиванку. Какао, я хочу такі какао. Я кажу, я вам какао не зможу поставити на вашу сорочку, бо їх просто не існує зі стійкою поверхньою. Точніше, існує тільки один. І вона якраз мені показала ці номери. Я кажу, оці три будуть до першого прання. Оцей взагалі просто вишивати в руках будете, і він вже буде лущитись. Тобто, якщо ви на картину ставите, так, ви під скло поставили, і все з нею добре. Так? А от якщо ви для виробів, які треба носити, так, згодом щось тертися буде, то, звісно, вибираємо зі стійкою поверхньою. І, виходить, з цих номерів тільки один номер, 13780, він такий надійний, з ним, що хочете, можете робити, з ним нічого не буде. Навіть якщо в хімчистку понесете, ми цей номер теж тестували. Ми тестували бісер і в хімчистку відносили. Ну, звісно, що це було делікатне, там спосіб прання, чи що там було, але все одно треба було розуміти, бо може якась пляма бути, наприклад, чи на сорочці, чи скатертину ви вишили і пляму поставили, так? Ну, ви вишивали, ви стільки часу на неї потратили, ви ж не будете через це викидати, так? Треба думати, що з цим робити. От, тому ми для цього робили тестування і носили, повишивали там зразочки і носили в хімчистку. І з ним було все нормально. Тож оце бісер нормальний, дівчата. А оце, ну, це таке. І жіночка тоді покрутила. Я кажу, ну ви беріть, можете це вишивати, але щоб ви розуміли, ви хочете какао, але не будете, ну, ви потім свою працю зрозумієте, що ви... Ну, даремно витратили час, ви потратили на заготовку кошти, ви потратили на бісер кошти, ви потратили кошти на мій час, так? Тому що, ну, ця робота, яка повинна бути оплачена. І при цьому, що ви отримали? Розчарування. Тому я завжди попереджаю, що краще давайте щось подумаємо, якось по-інакшому зробимо, але так, щоб потім було задоволення і вам, і я спокійна була в тому, що ваш виріб буде носитися далі і далі. Це так, мене зацепить, знаєте, то я можу багато про це балакати. Так, що я тут ще хотіла вам показати? Дивіться, це в нас люкс-номер. До речі, деякі вважають, що люкс-номери, вони... Ну, це люкс-номери, вони, виходить, виготовляються з додавання якісь метал, дороговартісних металів, так? От. Тому вартість...
вартість цього бісера зростає. Але це не значить, що він вам буде зі стійкою поверхнею, що він вам не полущиться, не поліняє. Так, далі йдемо. Що в нас ще тут? І останнє. А, ні, ще я вам оце хотіла показати. Оце в нас також з люкс номер. Вони з однієї серії. Це бісер. Ось, зараз фокусую. А, ще давайте прилинний покажу. Ну, це не люкс номер. До речі, він стійкий, точно стійкий, з ним все добре. Він такий, знаєте, коричнево-червоний, наче гнила вишня, щось таке в нього. Ну, він такий перлинний, дуже прям аж пестрить, знаєте, от пестрий по-руськи хочеться, російською хочеться сказати. Я не дуже полюбляю цей бісер, ну, але ж ми все одно повинні тримати у себе в наявності, бо буває різне і... Покупці також хочуть. Так, далі. Так, це зараз я вам покажу зрівняння. А це в нас 17918. Алібастер. Так, і він в нас не зі стійкою поверхнею. Записуйте. В одяг не брати. Далі. А тепер дивіться порівняння. От люблю я такі всякі порівняння робити. Профарбований. 38318. 38318. Але це в нас класичний. А тут вже з матовою поверхнею. А, як ми відрізняємо? Класичний 19 написано, це класика. 39 – це в нас матовий. Давайте я вам ще хочу показати 29. Десь я тут бачила 10-140. Ось тут 29 – це значить, що всередині буде отвір з гранями квадратний. Ну, тут погано дуже видно це. Ну, це, наприклад, дівчата, як я вам тут показувала. Оцей бісер буде 29 буде стояти. А ще, якщо 49 стоїть, ось тут 49, то це буде матовий з квадратною серединкою. Це буває дуже рідко, але все ж таки буває. А якщо ви вперше завітали на наш канал, обов'язково підписуйтесь. У нас тут багато корисної інформації по вишивці бісером, ну і взагалі бісерної творчості. Я ділюсь лайфхаками, як я підбираю бісер до заготовок, які використовую методи підбору. Також показую нові розробки. Тож буде дуже багато цікавого ще, тому підписуйтесь. І також буду дуже вдячна за вподобайку. Далі у нас білі, сірі, чорні. Давайте почнемо з білого. Це перлинний бісер 46205, і йому ще заміна є 46102. Але він зараз пропав, не можна замовити його, бо просто в Україну не завозиться на сьогодні. Але це все тимчасово, дівчата, тобто... Таке відбувається постійно, що якісь, може, ходові самі такі, наче, постійно є і шлюб, і пропали. Так, далі в нас хочу показати вам далі. Я вам ще покажу з цим білими також переходи. А це в нас алібастр, також перлинний. Ці два номери між собою схожі дуже. Оцей 57102, він просто перлинний, 57205, він в нас з райдужним таким переливом іде. Ну, їх можна і замінювати між собою, якщо така, ну, щось не можете знайти, так? Так само оцей 46205, він також з перлинним покриттям, його майже непомітно, і його можна замінювати з 46102, тобто заміна. Наступний 38102, це бісер скло, і отвір в нього пофарбований в білий колір. Давайте далі буду вам прям ключики складати. Так. 46205, далі світло-сірий 16249. Світло-сірий 03441. Я вам складаю в одній текстурі, так, щоб ви розуміли, який переход може бути. А далі вам, якщо треба, то ви вже можете їх
якось між собою комбінувати, якщо вам треба якийсь об'єм зробити. 03-141. Що в нас ще? Дуже-дуже близький, майже однаковий. 16-949. Між собою можете їх навіть замінювати. Так, десь тут бігав 43. Зараз подивлюся. Ти не бачу, наче ж бачила тільки, що його викладала, ще думала покажу. Так, до нього сюди далі продовжити можна 43020, це такий натуральний, так? Або ось в нас є 48020, це вже перлинний. Або 44020, ну 43 будемо прибирати, ще побачимо. Або 44020, бачите, вони схожі між собою. Різниця у них та в тому, що тут, виходить, райдужне покриття, а тут перлинне. Але вони між собою також можуть бути взаємозамінні, якщо ну, не можете якісь цих номерів знайти. Так? Але все ж таки вони трошки по-різному виглядають. Ну, між собою схожі. Давайте отак вам покажу. 46381. Взагалі-то його було б краще туди покласти до біжев, якщо ми тільки що з вами знімали. Ось все підтягнули якраз. Бачите, ось тут такий переход. Буде гарненький. Ну і далі, ото я вам казала, ключики далі можете відштовхуватись. Тобто це брати саме світлий. Так, стосовно алібастру, ну і одного, і другого, так. Що ми з алібастрів? Ну, тут в мене що є, що я можу вам запропонувати. Так, далі в нас, ну це вже, якщо це алібастр, він такий перлинний, то тут такий спокійний вже алібастр. Його якраз гарно брати до якихось виробів, картин, де там треба натуральність передати, так. Це, наприклад, хутро тварин. До вовків туди, оце якраз гарно. Так, 02-241, 02-141. Тут ще немає, знаєте, якого 02-641. Так, і далі я люблю ось так робити, ставити матовий 40-010. А матовий бісер, давайте я поряд так поставлю. Він дуже добре поєднується якраз, ну матовий я маю на увазі оцей прозорий матовий, так, з цієї серії. Бо є ще матові у нас керамічні, це вже інша історія буде. От, дивіться, алібастер, такий зольгіль алібастер, дуже гарно поєднується з матовим прозорим. Тепер давайте порівняємо. Простий. Прозорий 40010, і тільки що я вам матовий показала, як виглядає. Тут в нас матовий, перегортаємо, так буде вам краще видно. І попробую сфокусувати поближче, щоб ви подивились різницю між цими номерами. А тепер дивіться, 01141, 01241. Це два зольгілі. Тільки це. Ой, давайте тільки що я бачила ще керамічне. Ось, це мел точніше називається. Крейда, так, українською. А тут скло, тут алібастер і тут в нас крейда. Ще є зольгіль зі срібною серединкою. Тут нема, щоб вам показати. Дивіться, одна циферка відрізняється 01, 02, 03. Один каже, що це скло, два, що це алібастер, три, що це кераміка, що це мел, крейда, точніше, вибачте. Ну, такі натуральні. І як вони відрізняються між собою? Дуже сильно, і не можна їх між собою просто взяти і замінити, так? Якщо ці ще може ще й подумати, може і можна, але не завжди. Ну, наприклад, крейду з склом замінювати точно не можна. Хоча може, знаєте, таке бути, що вам в схемі поставили скло, вказали, так, вказали цю текстуру, а ви розумієте, що ні, скло туди не йде, туди краще іншу текстуру взяти. Так, таке існує дуже часто, я з цим стикаюся. Ну, це вже з досвіду, знаєте, якщо ви так вже досвідчено багато вишиваєте, то ви це відчуваєте, так? 78-102.
тут в нас блискучий бісер. Так, блискучий. І давайте ось у нас 47010. Теж блискучий, з однієї серії це бісер. А як відрізняється просто скло і скло зі сріблем профарбовуванням? Так? Бачите, яка сильна різниця. І давайте тут в мене якраз лежить скло матове. Порівняємо один і той самий номер, 3050, але один матовий, а другий скляний буде. І цей матовий, він такий більш біліший буде, так? А скло сірість буде давати більше. Наступне у нас 16708. Дивіться, сюди також можна взяти 16249, найсвітліше. Далі 16742. Бачите? Так, що в нас є ще? 37342. Так. І 37149. Сюди можна так поставити. Хоча я такі поєднання ніколи не роблю, я по-іншому взагалі роблю. Ну, це так, приблизно з однієї текстури показую вам. Так. Наступне в нас, що тут? Два алібастри з однієї серії. 17742, 17749. Вони такі, наче сірий, срібло-сіре, знаєте, щось типу того. Якщо вже кажемо про срібло-сіре, то вже, мабуть, оце більше підійде. Дивіться, дуже схожі два номери. Вони якраз, те, що я теж попередньо казала, їх часто кажуть, що це матові, але це не матовий бісер, це бісер тертої текстури. Але не матовий, це різне. Тобто він не виготовляється класичний і матовий, так? Він йде тільки один. 18908, 08149. Він дуже схожий між собою. Давайте перегорну. І при, якщо щось якісь не можете знайти, ви можете між собою замінювати. Я кажу про заміни в тому випадку, якщо є приблизно дублюючі номери якісь, так? Приблизно в такій же текстурі. А якщо буває таке, от, наприклад, дивіться, ось такий номер, так? Йому дубля немає, не знайдете. І коли мені кажуть, чим його замінити? Нічим. Бо він взагалі такий, от такий відтінок, він 48 на 42, є оцей скляний, потім є в люксі 48 теж, 46042, він світліше буде, але там зовсім інша текстура. І ще такий є матовий. Матовий – це інше трошки, так, він вже по-іншому виглядає. Тобто дубля йому немає, просто, а от треба вже схемі дивитись, що з чим, де поряд він з яким номером стоїть, і тоді вже, виходячи з цього, замінювати. Так, далі в пару йде 18908, 18942 і ще є 18949, він буде темніший. І дивіться, з цим також він поєднується. Тобто, якщо немає цього, можна взяти цей або навпаки. Так, також порівняння дуже близькі між собою. Ну, взагалі-то можна, якщо що, і замінити, звісно, але я все ж таки не сторонник такої заміни. 37149 і 38149. Тут в нас профарбований, в нього поверхня глазурь і дає такий перлинний, виходить, наче він цей бісер. А тут в нас перлинний алібастр. Ось так виглядають. І я б сказала, до цього бісера більше підходить ось цей. 37342. Металік. 18508 з матовою поверхнею. Попередньо вам показувала, як виглядають серії металіка зі згодом, так?
03441, вже не пам'ятаю, чи показувала я вам чи ні. Ось так можна їх поєднувати, бачите? Оце світліше, далі темніше, і далі 43020 можна брати. 45016, це в нас мілований бісер, сіренький. Часто бачу, що кажуть, можна між собою замінювати. 49102, 46010. Наче схожі, наче похожі, так? Десь близькі між собою. Але це знову не так. Так, давайте дивимося, як в нас, бачите, в пакеті цей бісер виглядає, так? А це прозорий бісер. А коли він вишити, він буде ось так виглядати. Так. І тепер давайте порівнюємо його 49102. Ось бачите, пришити. Дивіться. Бачите, зовсім інше. Зовсім інакше виглядає. Ну, тобто це сірий. Сірий і один і другий, але той сірий, це мокрий асфальт, дуже темний, так, він не прозорий. А тут мокрий асфальт, але він такий, ну, середньо-сірий, так, я б сказала. І наостанок у нас ще один сіренький. А, ні, ще я вам не показала, я згадала, ще один зараз покажу, порівняння. Так, 38249. Буває, в мене питають, чи буде він чорнішати всередині. Ні, тому що це скло, і в нього немає срібла всередині. Якщо ми візьмемо оцей бісер, то тут саме сріблом профарбовано. А тут фарба якась, блискуча фарба, але це не срібло, це не метал срібний. Тобто тут саме метал наносять. Розумієте? Тому він чорніше. А тут ні, тут цього немає. Ой, ой. Ну він такий блискученький, гарненький. І ще хочу показати теж. Буває, робимо заміни. Був один час нещодавно, що 78102 не могли замовити, то ми замінювали на 70, ой, не то вам поставила, ось ось, 78109. Бачите, дев'ятка – це райдужне покриття, трошки так, не зовсім помітне, трошки є, бачите, перелив такий райдужний, так. Не дуже він помітний, замінювати їх можна. І трошки розкажу вам за кулісся. Після того, як я знімаю відео, Марина наводить порядки. Ну, це стосується не тільки цього саме відео, а взагалі, бо розпаковки в нас дуже часто бувають, і мені хочеться показати вам, особливо, коли приїжджають якісь новинки, щоб ви побачили їх, детальніше вам показати. Я все склівки по можливості витягую, так? І ось потім вона все розкладає. Так само і з бісером. Кожен номер має свою комірку, коробочку, в якій він живе. Там. І потім Марина все це розкладає. На ці 80 кілограмів приблизно їй треба затратити десь 3,5-4 години. Ну, це все робимо для того, щоб потім зручно було фасувати, зручно знаходити, що де лежить, ну, не шукати, не витрачати вже зайвий час. І хочу сказати, що далеко не весь бісер доходить до свого місця, до своєї коробочки, бо по дорозі ще Лена є, яка забирає у Марини, буває таке, прям з коробки вихвачує. Ну, взагалі-то цікаво за цим наблюдати, буває так сміємося, шуткуємо. Наші улюблені зелененькі. Ну, давайте. Знову. Від світлого до темного. Так? Так. 50-220. Скло. Давайте скло покажу, а потім ми пройдемося. Що далі? Трошки темніше є. Ага. 50-100. Так. Що тут ще у нас? 50-120 є чи немає? Мабуть, немає. 50-060 і дуже темний, 50
50-150. Бачу, ще є ось цей середній в нас. Ось такий. 50-120. Він трохи світліше, ніж 50-60. Трошки світліше. Тут пакетика цього не видно. Але коли будемо вже працювати з ним, з цим бісером, нанізувати на ниточку, тоді побачимо. А тут він наче такий однаковий. А от дивіться, 50-100 – це в нас скло, а це 50-100 – матовий. Різницю хочу вам показати. Давайте так перегорну, так буде краще видно. Бачите, різниця яка? Як сильно вони відрізняються. Так, відрізняються. А тепер давайте з блискучою серединкою візьмемо, пройдемось. 57-220. 57-430, далі темніше 57-100, але бачите, вони трошки розрізняються. Це більше як трав'яністий такий, так? Так, далі 57-120, зелений, 57-060, темніший, так, і 57-150. Самий темний з цієї серії. Так. І давайте ще хочу вам зробити порівняння. Так, ось у нас 50-100 скляний, так? І до якого додали срібну серединку. І бачите, як відрізняються вони. Тобто він став світліший. Те ж саме у нас 50-060 і 57-060. Різниця яка? Тобто там, де срібна серединка, він висвітлює нам колір. 57-150 і 50-150. Ви, наприклад, можете цей самий темніший поставити, а перед ним трошки світліший ось цей. Ну, наприклад, так. 50-120 і 57-120. Давайте ближче покажу. 50-430 матовий. Бачите, тут 39 написано. Це матовий. В мене зараз немає скляного класичного, щоб показати. А подивимось просто матовий самий. Я взагалі люблю дуже ці матові. А десь тут начебто був... А, ось дивіться. А от ще матовий в нас 50-220. Так, і давайте я поставлю поряд не матовий. Ось він. Два номери. Так, начебто однакові. І дивіться, як вони розрізняються. Але взагалі скло і скло матове поєднувати дуже гарно виходить. Мені подобається. Я, наприклад, не люблю ставити один матовий. Так, погнали матовий. А він наче як брудний получається. А коли ми його розбавляємо скляним або ще алібастром, оце так цікавенько получається. Так, про фарбовані. 38-154, 56-556. Це трошки темніше, це світліше. А ці дві серії, вони не зі стійкою фарбою всередині, тому вони можуть, ну, ліняти. Фарба може лущитись всередині, якщо ви, наприклад, візьмете десь в прикраси, так, і ниточкою під час носіння прикрас, ну, наприклад, це гердани або це браслет, ниточка згодом буде витирати цю фарбу всередині. І вони також можуть ще вигоряти з часом. Але взагалі я дуже люблю їх поєднувати ось так. В яких випадках? Коли це в нас... або ось так ще. Ні, це і ні, це 152 гарно поєднується. Там 50-430 з цим поєднується гарно. Знаєте, коли я люблю використовувати оце таке поєднання? Беру перший, найсвітлий цей або цей колір, а потім далі погнала цим. Коли це ліства і на світлі ділянки листочків ми додаємо оцей спрофарбований,
прорисованою серединкою, а потім далі виходимо у скло. Дуже так класно виходить. Прям, наче, знаєте, такі насичені листочки. Прям краса. Так, давайте тепер, я, до речі, хотіла показати. Дивіться, 53410. А, ні, це. Я думала, що вони, начебто, і 310 був. Ні, це, значить, я переплутала. Ну, ладно. Так і будь. Бісер з різних серій. Вони обидва в нас зі стійкою поверхньою. Сміливо можете брати до одягу. Це натуральний 53410 і перлинний 58310. 54250. Тут бачите райдужне покриття. Взагалі люблю цей колір. 58210. Тут просто перлинне. Так? І хочу одразу показати ось такий 16756. Це в нас крейда. Ну, так називається крейда. Так? Він дуже схожий з цим номером. Дуже-дуже сильний. І ви можете навіть їх між собою замінювати, ці номери. Але у випадках, якщо ви його використовуєте для гардан, не можна. Або в одязі, так? Точніше, оце не можна брати, а оце можна. Це взагалі такий універсальний, так? Тобто він усюди підійде. А, от. Ну, це щоб мали на увазі. А оце не підійде до гірдан, бо він, ви його будете вишивати, і він вже потрошку почне лущитись. Так, далі дуже схожі відтіночки, 38657 і 357. Бачите, трійка, це такий спокійний відтіночок, так, ну ця серія, а шістка нам говорить, що це буде у нас глазурь покриття. Бачите? Так, ідемо далі. Ну, цей номер, думаю, багатьом відомий, що він нестійкий, так. А такий красивий, дуже красивий, зелений, яскравий, ну, нестійкий. До речі, деякі плутають, думають, що якщо бісер з нестійкою поверхнею, значить це другосортний бісер, значить це не якісний бісер. Ні, це все перший сорт, перший гатунок, може бути, ну, перший вищий гатунок – це одне і те саме, так? Тобто є перший гатунок, є другий гатунок. І там якісь треті кажуть, десь вже такі-такі корявий, наче як китайський, так? Тобто другий гатунок буде приблизно, як знаєте, як калібрований китайський, десь ось таке, ну, щоб порівняння, так? А перший гатунок, він же і вищий гатунок, він найкращий, і в нього найменше буде браку нерівних бісеринок. Тобто вони будуть все одно попадатися, але менший відсоток. І ще хочу сказати, що ну, це, мабуть, все ще залежить від виготовлення технології. Так? Більше от браку йде у бісеру чорний 23980, так, я його вам показувала, ще лежить в мене тут близенько. Оцей. Отут хоч і перший сорт беремо, але все одно оцих кривих бісеринок в ньому буде більше чомусь, ніж в остальних. І ще 9370 теж сюди ж, мабуть, оці натуральні в них там якось страдають, не знаю. Ну, отака. Вже, знаєте, що є, то є, з тим ми працюємо. Вибирати, на жаль, немає. З чого? Хіба що розуміємо, що це перший гатунок, тобто як взагалі відрізняється перший гатунок від другого. На другому гатунку, в мене просто зараз навіть немає, щоб вам показати, там така волна буде, так? І немає наліпок на другій волні, ну, на другому гатунку. Тут в мене ще трошки таких оливкових. Дивіться, 58430, 53430. Це в нас класичний натуральний. І на основі нього зроблений ось цей перлинний вже. Бачите, як відрізняється. Ну, так. Так, далі. Я хотіла вам показати. Дуже люблю цей колір. Дуже. Ще 59430 є дуже схожий. Але той буде трошки темніше. Цей світліше, так. Дивіться, от одразу показую вам поєднання, якщо будете працювати, так, брати в роботу. Це два жольгіля, 01653, 01152. Це так не зовсім, або з цим можна з'єднати, або з цим, так.
І темний, дуже темний, 57-290. І тут ще в мене натуральний лежить, 53-270. Він, знаєте, навіть з таким якимось темно-темно-зеленим, з якимось таким синім, начебто, відливом. Значить, як темно-темно-ізумрудний, навіть так можна сказати. Я вже тут по куточкам бігаю, тут в мене ще такі ізумрудні лежать. 38-153. Це профарбований бісер. Так. А ось в нас перлинний 37-358. Далі що тут? 50, так, це теж 53. Так, далі 38-958. Так, дівчата, в нас зараз ще сюрприз буде. Тож ви додивіться до кінця обов'язково. А, я вам не показала, дивіться, ще в нас 51-120. А де в мене був 50-120? Чи його в цей раз не було? Ні, наче я вам його показувала. Так, був. Знайшла. Ось наш 50-120. Це класичний, так? І на основі нього зроблений з райдужним покриттям. Я не дуже люблю цей бісер, він мені не дуже подобається, але все ж таки нам треба в наявності, щоб він був, бо комусь він потрібен, тому він в нас є в наявності завжди. Ну, потрошку вже беремо, так? Тобто ось тут замовили 2 пакетика всього лиш. А якщо 50-120, то не менше, ніж півкіло одразу замовляємо, а то і більше. 50-710, у нас темний ізумруд, і він зі сріблою серединкою. Так. І оце я тому сюди і поклала, бо його можна сюди і поєднувати. Бачите? Ось такий, дуже красивий 38-958. Це бісер, також його путають, думають, що він зі срібною серединкою. В мене питають, чи буде чернішати. Не буде, тому що, дивіться, він профарбований просто, ну, такою перлинною фарбою, але це не метал всередині, це фарба просто. Ну, а тепер сюрприз. Ми розіграємо 2 збірника нових номерів чеського бісеру Пресіоза. Один на текстильній основі, бачите? А другий на пластиковій основі. Це номери, які поступили на територію України на протязі останніх 2 років. Ви якраз тут зможете їх побачити. Всього 175 номерів чеського бісеру Пресіоза. Для участі пишіть у коментарях «Беру участь» і також буду вдячна, якщо ви напишете коментар стосовно цього відео. Що вам зайшло, яка інформація була корисна, про що ще ви хотілося б дізнатися стосовно бісеру, щоб я розуміла, на які питання треба відповідати. Так? Ставка буде за рахунок Архібіс. Розіграємо приблизно десь через 2 тижні. Я попередньо в спільноті Ютуба напишу, яка це буде дата і час. В будь-якому випадку ви потім це зможете подивитись і вже у записі. Тобто, дивіться, в нас буде 2 переможця. Один переможець відправиться збірник на текстильній основі, другому переможцю на пластиковій основі. Доставка буде також за наш рахунок, тож, будь ласка, не соромтесь, приймайте участь, реєструйтесь, і відправимо, де б ви не знаходились, чи ви в Україні знаходитесь, чи десь в США, в Європі. Доставка буде за наш рахунок. Росія, Білорусія, ми туди вже нічого не відправляємо, тому нема сенсу приймати участь. Дякую всім за перегляд. З вами була Олеся Архірей і до нових зустрічей.